Вчора наша фракція мала честь спілкуватися з видатними політиками, реформатами Лешиком Бульцеровичем і Іваном Міклушем, які розпочали у своїх країнах складний, але дуже потрібний шлях реформ. Вони визнали, що два роки тому, коли була введена заборона експорту України до Росії, це був великий удар, який викликав рецесію. В цих важких обставинах була загроза краху бюджету і банківської системи. І завдяки політиці уряду Яценюка цей крах не стався. А тепер в цьому році починається повільне економічне зростання, яке може бути і повинно бути укріплено реформами, які не є болючими для суспільства. Ці реформи є болючими для груп інтересів, які захищають свої привілеї через депутатів, які сидять в цьому залі. Але хочу наголосити, шляху назад немає, реформи зупинити неможливо. Фракція Народного фронту буде підтримувати ініціативи, які йтимуть у продовжений реформ уряду Яценюка, який взяв на себе тягар найскладніших відповідальних рішень. Слава Україні!